Троє загиблих і ще двоє подорожувальників у реанімації. Вночі на Варшавській трасі під Києвом легковик вискочив на зустрічну смугу та врізався у мікроавтобус. Поміж тих, хто був у легковику, вижили двоє чоловіків 24 та 29 років, двоє 20-річних пасажирок і водій померли на місці. Пасажири мікроавтобуса серйозно не постраждали, хоча від удару бус перекинувся і одну з частин сильно пом'яло. Побиті авто з траси прибирали ще зранку, лишилось там лише бите скло та потрощений бампер. У салоні розтрощеного легковика знайшли правоохоронці пляшки з-під пива. Хто вживав алкоголь, пасажири чи водій, поки що не встановлено. Відомо, що водій легковика жив у містечку Бородянка під Києвом і час від часу підзаробляв тим, що таксував. Ми повинні будемо дізнатися, в якому стані був кермувальник, звідки вони їхали і що спонукало кермувальника зробити такий маневр, саме виїхати на полосу зустрічної смуги. Чи це було, він об'їжджав якусь перепону, чи можливо в салоні пасажири себе так вели? У вкрай важкому стані доставили до нас в лікарню і госпіталізовані відділення реанімації. Прогноз ми не можемо зараз скласти ніякий, тому що стан хворих залишається вкрай важким.